어느 한 폐건물, 이곳엔 러시아 저격수 한 명이 은신 중이었고 같은 방향 쓰레기 더미에도 또 한 명이 은신 중이었죠. 그리고 반대편엔 우크라이나 저격수의 총구가 건물 쪽을 향해 있었죠. 적막한 긴장감만이 맴도는 가운데 쓰레기 더미 저격수는 급동 신호를 도저히 참을 수가 없었습니다. 그러자 그 순간 얼마 전까지만 해도 그저 평범한 수학교사였던 이 남자의 실제 이야기 화이트레이븐 시작합니다. 수학교사인 주인공 니콜라이 미콜라는 평소처럼 학교에 출근했고 뉴스에선 친러 행보를 반대하는 시민들의 대규모 시위가 보도되고 있었죠. 이에 러시아는 무장 단체 반군을 모집해 우크라이나의 크림반도를 점령하고 있었습니다. 그리고 수업 중 문제아였던 이반은 종이를 말고 씹어서 장난을 칩니다. 이반의 종이탄은 결국 칠판에까지 붙어버리고 이에 미콜라는 이반과 칠판까지의 거리를 측정하고 이반이 뱉은 종이탄의 속도를 계산하죠. 그렇게 수업이 끝나고 이반은 미콜라에게 선을 넘는 도발을 하죠. 그는 우크라이나 돈바스 지역에서 히피로 살아가고 있었기 때문이었죠. Сім'я Вороненків, екопоселенці на Донбасі. У Миколи 3 вищих фізик і еколог. І як довго ви плануєте тут жити? Доки не народимо дитину і не виховуємо. Ваша дружина вагітна? Так. 미콜라는 돈바스 외곽 지역에 집을 짓고 자신의 아내와 자유롭고 평화로이 살고 있었습니다. Тобі весь світ і доньку з іменем Настя. Це тобі від нас. Будуть тебе оберігати. 그리고 그날 새벽 러시아의 반군은 돈바스 지역을 침공하기 위해 이동 중이었죠. 그렇게 아침은 밝아왔고 미콜라는 평소처럼 출근을 합니다. 하지만 이미 러시아의 반군은 그가 살고 있는 지역까지 도착한 상태. TV도 없이 살고 있던 터라 그는 아무것도 모른 채 그렇게 학교에 도착했고 그와 아내가 살고 있는 지역까지 반군들이 들어온다는 소식을 그제서야 뉴스를 통해 알게 된 미콜라. 그 길로 황급히 집으로 돌아갔지만 이미 반군들은 자신의 집에 들이닥친 상태. Что, пацифист, что ли? Все, пошли. 이 두 명의 무장한 러시아군은 그의 집을 불태우고 임신한 미콜라의 아내까지 사살하게 됩니다. Місцевий? Жінці. Вона хто? Лінка. Вороненко Микола. Здається, наша. 한순간에 모든 걸 잃어버린 미콜라는 아내의 복수를 다짐하며 우크라이나 민병대에 자진 입대하게 됩니다. 미콜라는 오랜 시간 히피로서의 삶과 폭력을 반대하던 평화주의자였던 탓에 갑작스럽게 바뀐 환경과 훈련이 버거울 뿐이었죠. 그럼에도 미콜라는 아내의 복수를 위해 하루하루를 버티고 또 이겨내기로 합니다. Ти ще копошися, мирняк. Почали спочатку. 그에겐 자는 시간도 아까웠죠.
вистачає снайперів. 그리고 얼마 후 미콜라는 저격수 특수교육을 지원하게 되는데 Ворон, бажаючий. 모두들 그를 비웃었죠. 하지만 Дозвольте показати. 미콜라는 자신의 노력을 증명해 보이고 싶었죠. 20 секунд. 20 секунд. Це буде смішно. Давай. Ну що, готовий? 그리곤 똑똑히 보여줍니다. Ну добре. Почали. «17 секунд. Молодець. Знайди МСКС. 그렇게 미콜라는 저격수 특수교육을 받게 되는데 Наступний. Буткевич. Наступний. Вороненко. Це що? Самозарядний карабін Сімонова. Наступний. Це помилка. У мене має бути саме, як і усіх. Боєць! Не надо здесь песен! Тут, блядь, армія! Наступний. 그곳에서도 그는 적지 않은 차별을 받게 되죠. 하지만 미콜라는 꿋꿋이 훈련에 임합니다. Залишатися непомітним. Мінус. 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 Гвинтівку Драгунова. Робоча відстань приблизно 600 метрів. 8,6 або 12,99. Впевнено вражають тисячі метрів. А на яку відстань працює? Ремінгтон. Робочу відстань 700 Що метрів. у ворога крутіше зброя? Тоді тобі не пощастило. Але не гвинтівка робить, а його кмітливість та витримка. Наступне завдання. До бою. Заряджай. Цілься. Готовий. 2, 3, постріл. Плюс. Статус. Готово. 2, 3, постріл. Плюс. Готовий. 1, постріл. Мінус. З таким бластером. Декому вдавалося. Вмінь снайпу рахувати в умі. Щоб визначити дискожити на 1000 поділок в прицілі. Висота КамАЗа. 그리고 미콜라는 전직 수학교사답게 계산법에 탁월한 능력을 드러내죠. Спробуй. За 493 метри. Правильно. 804,5. До БТРа і танка відповідно. Непогано, вор. Кожен повинен голосно озвучити. Можу стріляти. Бойова готовність. Увага. 3, 2, 1. Боб мінус. Бет плюс. Яртур плюс. Клим плюс. Дунай плюс. Ворон мінус. Іспит завершено. Ворон. Не чув наказ? Іспит ще не завершено. Це чому ж? Я не вистрілив. Збираєшся світанку? Код зелений. Фіга собі бластер. Плюс 3, ворон. Дякую, що зачекали. Клим. Я. 그렇게 훈련을 마친 미콜라는 1급 저격수로 거듭나게 됩니다. Перша класність. Вітаю. Бет. Я. Друга класність. До наших позицій купили наш опорник на мосту. У мене не вистачає людей. Треба зачистити, поки вони не укріпилися. Ладно, беру снайперів. Ворон. Я? Бери речі. 그리곤 바로 미콜라는 작전에 투입하게 되죠. 검문소를 지키고 있는 러시아 반군을 몰살하는 임무였습니다. Дистанція 400 метрів. Твій кулеметник ліворуч. Я працюю по правому. Плюс. Готовий. Відлік. Машина, двоє цивільних. Вийшли з машини. Документи. Чекаємо. Плюс. Увага. Відлік. 3, 2, 1. Бик за спиною заручник. Працюю біля заручника. 그렇게 첫 임무에서 미콜라는 동료들과 함께 성공적으로 반군들을 제거하며 본격적인 저격수의 삶을 시작하게 됩니다. Привіт, хлопці. Клим Дунай тут? Не в курсі. Бет, Привіт. де Клим і Дунай? Забрали на завдання. 한편 러시아 쪽엔 암흑이라는 별명의 특급 저격수가 한 명 있었습니다. 그로 인해 미콜라의 동기였던 크림과 도니는 사살되었죠. Що у тебе? Треба швидко зняти наш окоп. Як займеш окоп, реження за їхніми позиціями. Тільки акуратно. Десь там може бути їхній снайпер. Козаки, хвилин, поїхали. 그렇게 임무는 계속되었고
Плюс. Дистанція 120. Плюс. Кеп, купляти Рахман. Будь поживензич, як прийняв? 20. 이때 그의 눈에 나디근 얼굴이 들어왔고 6, 5, 4, 3, 2, 1. 그의 제자였던 이반이 폭발과 함께 삶을 마감하게 되죠. Хто такий Іван? Мій колишній учень з Горлівки. Він зробив свій вибір. Хто на фото? Сім'я. Можна подивитись? Моя дружина Світлана. Віка та Мирослава. Діти знають, де ти зараз? Думають, що відряджені. Ми так з дружиною домовились. Менше знають, краще сплять. Ясно. Це твій оберіг? Це моя сім'я. 그리고 2014년 6월 동부 루안 크루즈 외곽으로 러시아 반군의 침공이 이어졌고 Да, конечно. Все сделаем, не беспокойтесь. 5 минут. Давай. Оружие проверили? Здесь у них 2 гранатомета, пулемет и снайпер-пара. Помощник нужен? Справлюсь. 미콜라 역시 자신의 사수와 함께 이 임무에 참여하게 됩니다. На 11 годину авто. Бачу. То 2 бойовика. 그리고 이때 미콜라는 아내를 죽인 그 러시아군을 발견하게 되죠. 확실히 그가 분명했습니다. Бойовик з кулеметом працювати. Дозволяю. Можу працювати. Став на запобіжник. Стріляю. 그로 인해 암흑에게 위치가 노출되고 У меня 200-й. Снайпер пришел. 사수는 암흑에게 저격당합니다. Первый минус. Второй в секторе К4. 그러기 미콜라는 사수의 시신과 함께 기지로 복귀합니다. Я попросив на верхах. Розвідка шукатиме убивцю Кепа. Коли буде якась інфа, я тебе викличу. І ти розберешся з цим. Тобі ясно? 이제 미콜라는 사수 없이 단독으로 저격수 임무를 맡게 됩니다. Терпи, Макар. Не лежать будешь. Да пошел ты. Все, я заебался. Макар, прием. Блять, ты падаль. Вот ты сука. Як Росія поважає Цієї проблеми має Слухаю. Засвітився під Горлівкою 2 дні назад, другого сьогодні. З однієї позиції. Не по телефону, готуйся. 미콜라는 암흑이 이끄는 8명의 무장단체가 화공장에 있다는 정보를 입수하게 됩니다. Нещодавно розвідка надала нам інфу. Російський снайпер «Сєрий» з 12,7 на великих дистанціях. Кулі експансивні. 5 наших снайперів і 3 кулеметів. Відео з метою деморалізації. На одному з таких відео такою ж кулею бито нашого снайпера. Сьогодні таке ж влучання. змінив позицію. Крити мінами у шльоп. Не вийде. Ти місцевий. Поясни, хлопці. Приміщенні хімзаводу. Вибух балонів гарантує Що? екологічна катастрофа. План наступний. Карту. На території загалом 8, ймовірно, в будівлі з 2 його спостерігачі. Перша снайпер-пара тримає першого бойовика. Друга і третя – ось ці цілі. І фінальна ціль – 2 спостерігачі і Сєрий. Ми однак не можемо стріляти. Наше завдання – розчистити. А далі що? Далі ворон полізе до нього. Питання? 그렇게 이들은 암흑을 잡기 위한 새로운 임무가 시작됩니다. Перший. На точці. Второй.
На позиции. Ворон статус. На позиции. Пацифист, тебя тогда пристрелили. Плюс. Увага, готовність. Перший готовий. Другий готовий. Третій готовий. Ціль бачу, код зелений. Відлік. По кому огонь? Поливает дебил. Ворон працюй. Первый. Второй. На месте. Доклад. Группа, доклад. Второй ко мне. Держи позицию. Бурый. Что случилось? Снайпер. Держи позицию. Не за свою позицию, нехуй. Серый, прием. Серый, прибыл из 그렇게 미콜라는 아내와 사수 그리고 동기들의 복수를 실현하고 그 길로 아내와 함께 살았던 집을 찾아와 아내가 묻혀있는 묘지 앞에서 그의 바램과 안부를 전하죠. Нехай ще побуде зі мною. Направ мою руку, хай знищить усе ворог на цій землі. 눈 덮인 들판 위에서 영화 제목이기도 한 하얀 까마귀처럼 미콜라는 은신하며 영화는 끝이 납니다. 2014년 발생한 러시아의 우크라이나 침공을 다룬 영화 스나이퍼 화이트 레이븐이었습니다.